Ми розпочинаємо цикли розповідей про відомих людей нашої області, які творять сьогодення незалежної держави. Народний артист України, заслужений працівник культури, почесний громадянин Волині, почесний громадянин Луцького району. Це ще не всі його відзнаки. За самовіддану працю він нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України та орденом за заслуги третього ступеня. Це Олександр Огородник, заслужений керівник, художній керівник заслуженого народного ансамблю пісні танцю України «Коло» Торчинського будинку культури. У скількох країнах побували артисти заслуженого народного ансамблю пісні і танцю України «Колос», його художньому керівникові і диригентові годі згадати. Олександр Огородник у робочому кабінеті зберігає дипломи міжнародних фестивалів, численні подарунки. Тут і баян московського виробництва. Він вже ремонтований, але для знаного музиканта кращого інструмента немає. Колектив, у якому 48 років на різних посадах працює народний артист України Олександр Огородник, світову славу здобув задовго до проголошення Акту Незалежності України. Так якось сталося, що ми завоювали собі авторитет і з нами рахувались. Ось, звичайно, приходилось на папері писати, що ми виконуємо якісь композиції, славимо партію комуністичну, проводив совєтську армію. От кожну поїздку за кордон я подавав в Москву, в Міністерство культури Радянського Союзу програму. І там обов'язково мало писатися, почати про партію, закінчувати, і все мало бути ідеологічно витриманим. Цю програму я подавав в міністерство, а за кордоном виступали, давали, що нам треба було, і приймались, потім приїжджали, звітували знов так само з тою програмою, і все проходило дуже добре. На місцевому рівні я не скажу, що нас дуже так і переслідували, тому що розуміли, що важливість цього колективу, от, і його внесок в загальну нашу палітру мистецьку, от, і не скажу, що нам було важко працювати, хоча трішечки намагались поправляти, звичайно, як і всіх. Акт проголошення незалежності України, який юридично поклав край існуванню УРСР, для Олександра Огородника став несподіванкою. Я навіть трішки розгубився. Трішки розгубився, тому що якось не чекав я цього так. Думав, що це буде якось важче зробити. Я розумів, який був стан держави, хто був тоді депутати. Ось, і я проголосили, то якось я так не до кінця ще розумів, що це сталося. Тільки вже пройшло декілька днів, я зрозумів, що воно дійсно відбулося. Ось така подія державної, величезної державної ваги, ось проголошення незалежності нашої держави. Ось, і всі наступні роки, які вже були, до мене вже так утверджувалося для мене особисто оце. Оця подія, яка відбула в державі. А в перший день я скажу, що я трішечки навіть був розгублений. Ось. І багато людей якось так насторожено, я замітив, насторожено, тому що настільки нас, ми були трішки зазомбовані, що там говорити. Менталітет такий був, що люди переглядались між собою і не знали, як себе вести. Що ж то буде далі? Люди не звикли, що мають бути якісь кардинальні зміни. Що буде далі? Ось. І з часом, звичайно, з часом, потім почали люди виходити на вулиці з прапорами, з тим всім. Звичайно, в цей день виходили з прапорами, але далеко не всі. Не всі це розуміли ще. Заслужений працівник культури України Олександр Огородник і досі по-молодечому стрункий. Із запальною енергією, з професійним підходом до справи, він щоразу спішить до колективу, який зріднила любов до мистецтва, натхненний його гармонію. Він щедро дарував і дарує красу пісні і танцю, енергію і тепло своїх сердець сільським трудівникам Волинського краю, глядачам столиці, української глибинки та зарубіжжя. Він є носієм всього українського, всього самобутнього, тому що те, що робимо ми, якийсь формує стрижень кожного громадянина України. Тому ми по-іншому подивилися на те, що ми робимо, по-іншому подивилися взагалі на світ після проголошення Акту Незалежності. І мені здається, що ми трішечки змінилися всі в кращу сторону. Олександра Огородника не вперше обирають депутатом Торчинської селищної ради. Як директор місцевого будинку культури, він 2010 року започаткував обласний фестиваль обдарованої молоді «Осінні барви Торчина».
Багато робить Олександр Володимирович для громади селища. Мені особисто приходиться звертатися чуть не кожного дня за порадами, за мудрими порадами. Він більш зосередився на селищі. Людина з великої букви, ще раз підкреслюю, прекрасна людина, мудра людина, яка дуже багато робить, напевно, для нас всіх, для українців. Я усвідомив цей день незалежності, я його пропустив через себе, і я сьогодні вважаю, що я гордий з тим, що я українець, що я живу в незалежній державі, хоча незалежність не повна, у нас самостійна держава, я згоден, що самостійна держава, а незалежність нам треба ще виборювати, напевно, довго і довго.